Наш університет сьогодні – це ми з вами, це студенти, це викладачі, всі співробітники, це всі, хто працює кожного дня на благо нашого університету, на благо нашої країни і створює такий, можливо, симбіоз або конгломерат, я не знаю, як це можна назвати, таку єдність і спільноту, яка основною місією, метою якої є служіння своїй справі і своєму народу. Головніший? Я би не виділяла тут головного. Мені здається, що кожна особа, кожна особистість є головною. Головним є викладач, головним є студент. І саме ця рівноправність, вона, мабуть, і дає той результат, на який ми сподіваємося. Гарний результат. Результат взаємної праці і взаємного порозуміння, і взаємоповаги один до одного. Я не знаю, мені важко сказати, якими вони були. Для мене вони завжди були такими, я вам чесно скажу. Мені здається, що взагалі важливо поважати людину, будь-яку людину. Да? Насамперед, це повага, і вона дає можливість потім співпрацювати з цією людиною. Без поваги важко працювати. А тим більше зі студентом, оскільки це особистість, і я особистість. Тут важлива взаємоповага насамперед. Звичайно. Змінилися, можливо, вони змінилися в тому, що студенти стали трохи вільніше себе почувати, і це прекрасно. Це дає можливість їм розкритися, нам їм щось, можливо, розказати додаткове, можливо, неправильно висловилась, не додаткове, а більше. Коли ти бачиш, що людина розкривається, да, і вона відповідно ставить більше запитань, тоді і тобі зручніше працювати. Тобто є якийсь зворотній зв'язок, і це важливо. Зворотній зв'язок важливий однозначно. Без нього теж важко. Іноді да. Не вважаю, що цього треба соромитися. Ні, зрозуміло, що якщо мова йде про якісь там прості, абсолютно прості речі, то, можливо, це і неприпустимо. І неможливо, а це неприпустимо. Але якщо це мова йде про якесь складне питання, про якусь колізію, про якесь питання, яке зараз виникло, воно на часі, і ви ж зважте на те, що наш законодавець настільки плідний, що іноді ти просто не встигаєш не те, що аналізувати, ти іноді не встигаєш просто фізично читати, а це треба робити. І тому іноді краще це навіть робити разом. Не бачу нічого в цьому критичного такого. Зрозуміло, якщо ти кожного разу говориш, я не знаю, то, мабуть, треба змінити професію і не бути викладачем, або направити свої зусилля в інше русло, скажімо так. Вважаю, що можна. Всі ці види освіти – дуальна, неформальна, формальна – вони всі існували і до цього, і до нас. Можливо, вони трохи по-іншому мали назву, трохи іншу. І це гарно. Ми намагаємося впроваджувати такі формати і дуальної освіти. На жаль, на нашому факультеті це не настільки можливо, як, наприклад, на факультеті інженерії. Але, наприклад, використання неформальної освіти, проходження курсів на тому ж самому Прометеусі, Едері і всіх інших, то це можливо. Не можу сказати, що ми пасемо задніх наш університет. Навпаки, мені здається, що оця ситуація, ця збройна агресія, яка сталася і яка змусила нас переміститися, вона дала нам певний поштовх для якихось нових рухів. Можливо, це було, я не знаю, на фоні там вибросу адреналіну або ще якихось фізичних процесів, хімічних процесів, я не знаю. Але це дало нам можливість трохи по-іншому подивитися на себе. Мені здається, це теж гарно. Бо ми сьогодні, я маю на увазі, ми та університети, я сказала це на початку, намагаємося створити щось нове і використати
всі можливі нам сучасні методи, форми, види, які тільки є. Ми, звичайно, що у нас є певні труднощі, вони є у будь-якого університету, не лише у нашого. Але мені здається, що те, що ми зробили за ці 5 років, це дуже важливо, майже 6 уже років. Це дуже важливо, це дуже корисно і це сучасно. Насамперед, ми збільшили кількість стажувань. Ну, можливо, некрасивий вираз, збільшили кількість стажувань, але ми, навіть так скажу, ми почали їздити. Бо до цього часу, до 2014 року, не так часто ми виїжджали. Ну, ми виїжджали на якісь конференції, які були в Україні, але якось за кордоном не було так активно це. Зараз кожні півроку хтось з викладачів і нашого факультету, я знаю інших факультетів, їздить на такі конференції, на семінари, на тренінги. З'явились нові форми, да. Тренінги, якісь семінари, які дозволяють розвиватися. Найголовніше – це розвиватися. Не можна бути таким статичним. Тим більше у сучасному світі це неможливо просто. Бо ти будеш нецікавий. І ми про це завжди говоримо своїм студентам, що навіть якщо ви зараз одержали тут диплом, от ви завтра його одержуєте, це не означає, що ви завершили своє навчання. Бо навчання триває. Освіта протягом життя. Вона і завжди є. Більше того, ми і в 2014 році почали активно ще дистанційне навчання, я маю на увазі до початку збройного конфлікту, і ну, сталося так, що нам довелося тут це посилити. І це дуже зручна система, дистанційна система, яка дозволяє, це зручно, це насамперед зручно. Людині має бути зручно, комфортно, і тоді вона спрямовує всі свої зусилля на одержання знань. Їй не потрібно щось шукати, копіювати, ну, зробити зусилля, які не потрібні, в принципі, в 21 сторіччі. Звичайно, і наші студенти активно, дуже, достатньо активні. Є у нас магістрантка Ольга Нікітіна, яка двічі вже була на стажуванні, була у Польщі, була у Фінляндії. Зараз вона проходить практику в Офісі Уповноваженої з прав людини Людмили Денисової. І ми вважаємо, що це гарний досвід і в будь-якому разі сприяли цьому. Дуже багато студентів відвідують різноманітні тренінги. У нас є активні студенти, я маю на увазі таку активну громадянську позицію. Це і Леонід Січенко, і Андрій Лукашевич. Ну, багато таких студентів, які, я сподіваюсь, будуть сприяти тому, будуть сприяти розвитку, нашому розвитку, зокрема, нашого регіону Луганського. Не лише України, це гарно, але, зокрема, нашого Луганського регіону. І ми теж намагаємося донести цю думку до них, що все ж таки тут ваш дім, і, можливо, треба почати з того, що робити щось в своєму домі. Це гарно робити на загал і все таке інше, але можливо, свій дім спочатку треба підремонтувати, щось зробити для нього. Ну, хоча б з чого почати. Ми сподіваємося, що так і буде. Дуже складне питання. Ви просите мене оцінити мою роботу, роботу моїх викладачів. Зрозуміло, що саме навчання, може сам процес навчання, якщо ви маєте на увазі там слухання, читання, писання, то можливо і ні. І зрозуміло, що у них були якісь все ж таки здібності, якісь риси характеру, які допомагають їм зараз. Це комунікативність якась, це своя власна позиція, вміння відстоювати свою власну позицію, це теж не завжди є. Можливо, сама атмосфера, ми намагаємося зробити так, щоб на нашому факультеті атмосфера все ж таки була достатньо толерантна, достатньо дружня, така родинна. І завжди, ще на першому курсі, я говорю, що ви завжди можете прийти, порадитися, ніхто
кожен з викладачів може дати вам пораду. Ви приходьте. На жаль, приходять не всі, але ми сподіваємося, що це коло цих студентів розшириться. Можливо, сама атмосфера, сам процес, ну я маю на увазі процес не самого навчання, як навчання, а процес перебування в цій атмосфері, можливо, я сподіваюся, що він якось посприяв тому, що ці діти, ці студенти, ці люди, ці вже майже колеги, деякі з них, що вони обрали свій шлях і йдуть по ньому. Не звернули з нього, а йдуть по ньому. Це теж важливо, бо іноді буває, що людина завершує навчання і зрозуміє, що це не її. Хоча я теж не бачу в цьому, чесно скажу, нічого поганого. Якщо людина не бачить себе в цій професії, ну так вийшло. От вона навчалася і зрозуміла, що це не її. Можливо, краще одразу покинути її і займатися тим, чим сродна праця. Ще Григорій Сковорода сказав нам, що немає нічого кращого, ніж праця, яку, ну це я перекладаю, це не цитата, зрозуміло, нічого кращого, ніж працювати за покликанням. І тоді і результат буде відповідно. Я сподіваюся, що так. В 2017 році нашому факультету виповнилося 25 років. Я розумію, що це не настільки поважний вік, як 100, але це для нас була дуже важлива дата. Ну, вона була важлива з декількох причин, і ви самі це розумієте. І переміщення, і збереження, і все таке інше, відновлення. І ось ви бачите, тут там стіна є, на якій є вітання від усіх наших колег, вітання від колег з інших університетів, вітання від керівництва міста, області, від правоохоронних органів, від різних структур, скажімо так, які існують в місті. І на цьому ювілеї, на щастя, на наше, було присутньо дуже багато поважних гостей. Ми були щасливі від того, що ці люди завітали до нас. До речі, дуже багато наших випускників працюють саме в цих органах. І ну, я сподіваюся, що так. Ми постійно підтримуємо зв'язок з ними. Я маю на увазі не лише якийсь соціальний, комунікативний такий, да, ну, я маю на увазі соціальний, а й професійний. У нас дуже багато є моментів співпраці, є багато меморандумів підписано, і ми співпрацюємо і в питаннях практики виробничої, і в питаннях стажування з управлінням, наприклад, головним територіальним управлінням юстиції, і в питаннях набору потім на роботу, ну, в питаннях проведення конференцій, всіх інших заходів. Тобто ми дуже активно залучаємо працівників цих структур. Більше того, я скажу, що в навчальному процесі ми теж їх залучаємо, у нас є практичні працівники, які не є нашими штатними працівниками, вони є штатними працівниками тих органів і тих структур, але вони працюють над засновмісництвом і на семінарах викладають, ну, ми саме і хотіли, щоб це були практичні працівники, які могли б показати трохи інший бік студенту і підготувати його до реального життя, скажімо так. Недосягнення – це студенти, які навчаються тут, які будуть тут навчатися, які навчалися, і зараз є випускниками, ми з ними спілкуємося, вони не приходять до нас. Мабуть, створення такої атмосфери, яка дозволяє всім нам спілкуватися, випускникам, роботодавцям, студентам, викладачам, я не можу сказати, що це я її створила, ні, можливо, це не особисте моє досягнення, це досягнення всього колективу, але, ну, це важливо, мені здається. В принципі, ми завершуємо тим, чим почали. Університет – це ми. Я сподіваюся, що так. Сподіваюся. І сподіваюся, що вона і далі буде змінювати. Бо сьогодні ж університет – це не просто місто, де ти можеш одержати знання. Це все-таки такий осередок. Ну, це було, це не нами придумано, це було ще з 16 століття, да, там, чи з якого. Завжди це були наукові культурні центри, які виникали, і біля них формувалася така громада
Я сподіваюся, що це і є, і буде надалі. Ми, в усякому разі, ми робимо все, що тільки можна, для того, щоб так і було. У нас відкрито дуже багато просторів вільних, які можна відвідувати. Наразі ми готуємо відкриття музею, вільного музею, відкритого музею, в якому будемо теж презентувати все те, що стосується Луганщини, все те, що стосується рідного краю, для того, щоб показати людям, що нам є чим пишатися, і що треба... Є такий, я знаю, відомий, ну, мені здається, що так відомий сєвєродончанин В'ячеслав Непран. У нього є в Фейсбуці своя сторінка, іноді він там публікує. «Люби і знай свій рідний край». Мені здається, і прекрасні фото. Мені здається, краще, чим ці слова, сказати тут не можна. «Люби і знай свій рідний край». І тоді буде тобі щастя. Зрозуміло, що є. Зрозуміло, що є. Наш університет – це університет, якому 100 років. Не кожне місто, не кожен регіон може похвастатися тим, що у нього є такий університет. І я вважаю, що не може бути такого, що університет зі сторічною історією, зі своїми традиціями, які теж у нас безумовно є, як у будь-якого поважного університету, що він може зникнути. Такого не може бути. Тим більше, що, незважаючи на те, що ми плекаємо ці традиції, вбираємо в себе те, що ми бачимо навколо зараз, ці сучасні якісь форми, методи, все, що ми бачимо, ми намагаємося реалізувати тут. Все, що ми чуємо, я знаю, що у нас дуже важливо, що, до речі, тут дуже важливо те, що керівництво нашого університету, воно усіляко сприяє, я маю на увазі ректорат, усіляко сприяє цьому і викладачам, і студентам, якраз у розвитку. Жодна справа, яку ми починали, не була відхилена. Можливо, там були якісь нюанси, але відхилена не було нічого. Будь-яка пропозиція приймається. Чи то про проведення якихось там тренінгів, чи то про якесь відрядження, чи при відкриття нової спеціальності. Все приймається. Треба тільки робити.